Хатіко не народжуються, хатіко стають, навіть попри жорстоке поводження хазяїна. Собака, якого невідомий залишив перев'язаною металевим дротом на залізничних рейках, вижив і чекає на повернення хазяїна. 5 днів тому Денис повертався додому на мопеді незвичним для себе шляхом. Вирішив зрізати і поїхати у напрямку залізничних колій. Раптом йому у вічі кинулася ковдра, перемотана металевим дротом, яка при цьому ще й рухалась. Кіт у мішку виявився молодим і доглянутим собакою. Вона була спокійна, вона вначале посмотрела на мене, вилізла з-під одіяла. І я якби сіла і уїхала, вона ще тут залишалася. Чоловік, який залишив, сподівався, що собаку переїдуть. Потому что, да, оставили на рельсах, не где-нибудь. Но я думаю, это человек, который здесь не живет, оставил. Потому что если б знающий человек, что здесь поезда не ходят, он бы ее куда-то дальше закинул, в балку или еще где-то. Тут їздять товарні потяги. Місце, яке вважають покинутим, тим не менше, зранку та ввечері є доволі людяним. Хто ходить на роботу на квартал, хто з квартала ходять сюди, либо в магазини, либо сюди на маршрутну розв'язку. Поэтому постоянно люди ходять. Ну, к сожалению, ми нічого не бачимо. Та навіть попри цей факт, наголошують місцеві мешканці, жорстокі хазяї, яких у народі називають живодерами, вже не вперше викидують сюди чотирилапих. Домой на шашлик, мабуть. Може бути таке. Ну, раз в місяць я, може, бачив. Ну, собак, котів. Не так, щоб вже ця система була, ну, є. Працівники притулків для тварин зазначають, випадків знущання тваринами побільшало. Якщо ж не на рельси кидають, то в коробки замотані скотчем, аби заморити голодом. Також б'ють і стріляють. Тим часом, як в поліції кажуть, притягнути живодерів до відповідальності складно. Та й максимум, що їм загрожує 2 роки обмеження волі. Тож Денис, який навіть свідків злочину не має, шукає нового хазяїна дніпровській хатіко. Вона й досі чекає біля рейок на колишнього власника ката. Можливо, комусь на стоянку пригодиться собачка. Или... Не было мысли к себе забрать. У меня уже есть одна собака, ее тоже как бы забрал, ее сбила машина, и я ее забрал. Она в гараже живет. В квартире места нету, а вот в гараже живет. Ну вот, спокойная собачка, вот, покормил, уже служит мне. Любой может ее забрать. То есть она все время здесь. Наверное, ждет своего хозяина. Усю необхідну інформацію про собаку можна дізнатися у Дениса за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.